Мої вітання, я Олена Фатієва, в ефірі «Громадська експертиза». Тема сьогоднішньої нашої програми – сучасна Україна, реалії та перспективи. Отже, будемо розбиратися сьогодні з економічною, політичною та правовою складовою цього питання. І хочу вам представити дуже поважних гостей, які сьогодні зібралися у нашій студії. Отже, знайомтеся. Олексій Літвінов, доктор юридичних наук. Галина Куц, доктор політичних наук. Ігор Поліщук, доктор політичних наук. Та Володимир Соболєв, доктор економічних наук. Шановне панство, всі професори, отже, вітаю вас. Буде розмова серйозна, оскільки ваші регалії до цього все ж таки певним чином, да? Це передбачають. Тому і тема серйозна, за великим рахунком. Тому що, напевно, Україна зараз, переживаючи такі важкі часи, з певною пересторогою дивиться у майбутнє. За великим рахунком, можливо, нам вдасться з вами поговорити таким чином, що ми більш оптимістично будемо дивитися вперед. І почнемо, давайте все ж таки, напевно, на мій погляд, з такої складової, яка є нашою сьогоднішньою просто реалією. Це політика. Політика і життя в Україні – це зараз Україна і політика, напевно, просто синоніми. І тому або до пані Галини, або до пані Гір, до вас звертаюся. Отже, сучасна Україна політична. Яка вона? Я думаю, що головна ознака сьогоднішнього розвитку полягає в тому, політичного розвитку України, полягає в тому, що ми нарешті отримали певне оновлення політичної еліти за підсумками парламентських особливо виборів, які от щойно відбулися. Ми вже отримали нового президента, і сьогодні багато хто каже з дослідників, вчених про те, що Україна має шанс все-таки на реальні трансформації і перетворитися з напівавторитарного режиму до більш демократичного режиму і подолати оцей стан гібридності, який в нас вже дуже-дуже тривалий термін існує. Тому я думаю, що на нас чекають дуже динамічні, потужні політичні зміни. Вони пов'язані з тим, що іншого виходу просто немає в нашої еліти. Вона має виправдати той кредит довіри, який їй надав український народ на виборах. І ще один показовий такий момент, на мій погляд, полягає в тому, що нарешті Україна просто приречена, на мій погляд, на оцей етап реформування, причому комплексного реформування. Якщо ми беремо, скажімо, політичну галузь, то тут є нагальними декілька базових реформ. На мій погляд, конституційна реформа має бути все-таки завершена. Потім скасування депутатської недоторканності обов'язково має відбутися, тому що ми тоді отримуємо стимул для якісного вже формування парламенту на майбутнє. Реформування виборчої системи, яка дозволить нам демократизувати істотно виборчий процес і зробити діючими соціальні і політичні ліфти. Я маю на увазі впровадження системи відкритих регіональних списків. І ще, мені здається, теж важлива дуже реформа. Це реформа пов'язана з можливістю фінансування політичних партій через державний бюджет. От якщо ми все-таки зробимо і цей крок, то я думаю, що ми нарешті отримуємо ідеологічні партії, кадрові партії, які будуть дбати про свій якісний рівень і нарешті подолають хворобу цих олігархічних проєктів, якими вони є на сьогодні. Пані Галино, ви погоджуєтесь? Я продовжу, якщо можна. Звичайно, погоджуюсь. І хочу ще додати до цього, що сучасна Україна дуже цікава для світової спільноти з політичної точки зору. У нас сьогодні проробляються такі цікаві моделі співіснування громадянського суспільства і держави. По-перше, в нас за цей рік іде бурхливий розвиток громадянських структур. Українське суспільство прокинулося майже з летаргічного сну. Тобто, коли суспільство існувало окремо, держава окремо, або суспільство патерналістське очікувало, що держава має щось дати, цей стан починає закінчуватися. У нас іде бурхливий розвиток таких самоврядних структур. І що цікаве, чим цікава Україна для політичної науки Заходу, для політичної науки? Тим, що найчастіше вивчають такі моделі співіснування суспільства і держави. Ну, наприклад, держава
диктує зверху суспільство, що воно має виконувати, мобілізує суспільство, суспільство це виконує. Ну, це авторитарні режими так роблять і так далі. Інша модель, ну я спрощені моделі наводжу, інша модель демократична, ліберально-демократична. Суспільство знизу стукає в двері держави і каже, нам треба те, те, те. І держава вимушена приймати якісь рішення. У нас чим цікава модель сьогодні, що існує десь там держава, вона займається якимись такими функціями, контактує найчастіше на міжнародному фронті, ну, скажімо так, дипломатичні функції. А існує суспільство, яке саме бере на себе функції держави і, як не дивно, в основному функції силового блоку, функції забезпечення армії. І ці дві, вони дуже рідко пересікаються, перетинаються. І ми вже в такому режимі півроку існуємо. Навіть починаючи з Майдану, це на Майдані організували, що треба всіх забезпечувати. Люди мають вільний час, ідуть забезпечують. Це досить цікаві структури з точки зору політології. Як таке може існувати і як довго? І чому воно не вступає в конфлікт між собою? Коли воно перетнеться між собою? Тому отакі цікаві речі сьогодні відбуваються в Україні. А може це модель майбутнього? Ми ж не знаємо. Знаєте, просто хотіла зараз запитати ще наших двох співрозмовників, проте поставлю запитання ще вам. От ви знаєте, сьогодні от ви зараз сказали, що зараз прокидається в нас інше суспільство, да, волонтерство, да, іншими словами можна назвати, яке не залежить від держави. І знаєте, сьогодні я писала ще одну програму, тобто це був ефір, і волонтер, відомий волонтер-психолог Марина Кехтер, вона сказала, ви знаєте, проблема в тому, що волонтерів ніхто в цій державі не підтримує. Чи від того, що прокинулась, що отримала ця держава? Ось таке питання. Ну, тобто це загальне питання, будь ласка, приєднуйтесь. Ну, розумієте, я б ширше поставив питання. Справа в тому, що криза держави як інституту – це планетарна проблема сьогодні. Держава не спроможна сьогодні забезпечити соціальний розвиток. Подивіться, пенсійні системи руйнуються, в силу об'єктивних демографічних чинників, навіть у найбагатіших країнах вони вже не справляються своїми завданнями. І інтернет сприяв бурхливому розвитку горизонтальних взаємозв'язків, комунікації, тобто мережевих спільнот. І наш приклад – це тільки окремий випадок загальної проблеми. Тобто держава переживає страшенну кризу, в нас це одні форми, в інших країнах це інші форми. І у нас от народжуються якісь такі, знаєте, первинні, ще не віддані раніше форми співіснування, може заміщення, може конфлікти. Ви правильно ставите питання, що невизначеність колосальна, ніхто не знає, чим завтра все закінчиться. Дивіться, сьогодні взаємодія самоорганізованого суспільства, таке на початковому етапі, вона з нашою державою проявляється в таких сміттєвих баках, яких викидають чиновників, так? Завтра, може, їх будуть вішати на майданах. Тобто... Це не вирішення проблем, розумієте, що поки що держава та у кризі, але ж вона без неї поки що ніяк, альтернативи немає. І оце колосальна проблема, як вони будуть між собою, як би так... Де ці точки зіткнення? Так, взаємодіяти. І на це наука не може відповісти, бо це нове явище, так? Стосовно України, розумієте, питання в тому ще, що навіть найбільш активна частина суспільства прокинулася. І це, на жаль, поки що меншість. Розумієте, і дуже колосальна проблема для України те, що рівні оцього прокидання, вони дуже різні за регіонами, на жаль. І чим східніше, тим менше частка цієї самоорганізованої спільноти і більше така патерналістська такі настрої і консервативні, а навіть і реакційні часом бувають, і в академічному середовищі, це ми теж спостерігаємо, і в вищих навчальних закладах, зрозумієте, нещодавно був випадок, коли там з відсторонення декана одного з факультетів, одного з провідних вузів. Це реальні проблеми. А розумієте? Можна хіба так просто декана відстранити, якщо хтось в соціальних мережах щось прочитав? Тобто, наскільки це така ось річ для нас вже, для України, ну, зрозуміла і прийнятна? Розумієте, це, як кажуть, ліс рубят, щепки летять, але позитивної інформації, на жаль, немає у мережах. Є тільки інформація така, знаєте, галаслива, з боку, скажімо так, окремих сепаратистських сайтів та представників такі, вони дуже агресивно себе поводять. Але якщо правда, що він спілкувався у мережах з Дугіним, з
цією потворою, то, як на мене, це необхідна достатня умова для того, щоб взагалі такі люди взагалі не виходили на спілкування зі студентами. Є, розумієте, певні межі, ну, це для мене той же самий Дугін, це саме гідне. Тобто для мене, да, правильно? Тобто ми вже відсторонили, ми говоримо, що людина така-сяка, проте ну, розслідування ж ведеться, наскільки казати, я так розумію. Казати не потрібно така-сяка, розумієте? Інформації нема, а я б дуже обережно ставився до того, що як інтерпретувати той факт. Але те, що настрої сепаратистські в академічному середовищі харківських вишів, на жаль, доволі розповсюджені, і я цьому теж є свідок, так? То я вважаю, що це неприпустимо, і форми реакції, мабуть, буде адекватним. Але мені сказав так, навіть у позаробочий час, ти вихователь молоді, і ти, якщо тебе не влаштовує, тебе кортить, свербить вийти на площу, на Майдан, або там в мережі там розповсюджувати там новоросійські всі оці фейкові концепції. Будь ласка, але звільнись. Іди, так, людина працює в державній установі, це важливо. Вона працює на цю державу, і тут, ну, от просто в принципі, і людина не може фундамент цієї держави підточувати, особливо посадова особа. Ми ну, зараз пана Олексія запитаємо, бо він хоча, якраз хоча, наскільки я знаю, звільнився за власним бажанням. Тут дуже багато домислів. Ну, пане Олексій, хоча він талановитий, теж кажуть. Тому тут різні ситуації. Саме головне, це дійсно те, що немає абсолютно ніякої об'єктивної інформації. Так. І ніяких коментарів від самого декана та не поступало. Тобто він і не згодився з видвинутою версією, і ніяк її в общем-то, не опровергнул, да, это с одной стороны. С другой стороны, нужно обязательно учитывать о том, что вот на фоне вот этого вот всех происходящих событий, в общем-то, та пена, которая появляется, и всевозможные, в общем-то, не совсем добросовестные личности могут совершенно спокойно этим воспользоваться, да. И на сегодняшний день, ну, тоже нужно признать тот факт, что у нас сейчас несколько вполне заслуженно, но все-таки гипертрофировано вот эти вот все действия и все процессы, связанные с активным политическим противостоянием, поэтому само собой появляются люди, которые хотят воспользоваться этим, решить свои карьерные амбиции или карьерные интересы за счет того, чтобы полить грязью или дать какую-то недостоверную информацию о ком-либо, о его сотрудничестве там, с определенными кругами. Да? Вот. Ну а возвращаясь, собственно, Лена, к вашему вопросу, я бы хотел вот отметить то, что непосредственно после выборов президента значит, он анонсировал целый ряд более 40 проектов структурных реформ, которые дожидают нашу страну. Вот, в общем-то, и на них, от них нужно отталкиваться, на них нужно делать особый акцент. И состоит он в том, что подавляющее большинство из них это связано непосредственно с реформированием правовой среды, правовой системы нашей страны, которая на сегодняшний день находится в полуразвалившемся состоянии. Причин тому огромное количество. Но и все проблемы, которые мы имеем с нашей армией, с нашей экономикой, с законодательным процессом, с правоохранительной системой, с борьбой с коррупцией, они все проистекают, и в их основе, на мое глубокое убеждение, лежат именно правовые факторы. То есть отсутствие механизмов, регламентации тех, в общем-то, неплохих, а иногда даже прекрасных законодательных актов, которые пишутся в парламенте. Потому что среди них есть действительно передовые законы, которых нет ни в одной стране мира. Но нежелание их исполнять или субъективный подход к трактовке отдельных положений, отдельных позиций ведет к тому, что в обществе процветает правовой нигилизм. І подавляюще виконувати суспільства або все ж таки структурних підрозділів, які каждый, повинні це каждый робити. Кожен окремий громадянин, групи, общество в цілому і государство в целом, они не настроены безусловно, безальтернативно и системно исполнять требования законов. Все это ведет к тому, что в обществе процветает полное неприятие любых правовых форм поведения.
если это не соответствует требованиям или пониманию какой-то отдельной группы тех правовых норм и положений, которые она преследует или пытается выполнять. Вот в этом, на мой взгляд, и основная проблема. И, в общем-то, на этом президент и заострил свое внимание. Это я уже еще раз повторяю, что на фоне процветающей коррупции все это трансформируется и приобретает, ну, просто кошмарные, жуткие формы своих проявлений. Корупція, люстрація, да, ми вже ну, не один раз говорили на цю тему. Тобто зараз, за великим рахунком, повинно все ж таки почати це працювати. Чи працює це, чи ні? Все ж таки, є вже команда, нова команда, новий парламент, да, є новий президент, є суспільство, яке прокинулось. Тобто є чинники, в принципі, для ну, розвиненого суспільства. Наскільки Україна зараз готова ну, цьому новому суспільству все ж таки ну, якось ну, допомагати або бути цим суспільством, я не знаю, да, можливо, хай так. В соціальному сенсі Україна, мабуть, і живучі в ній граждані і готові к этому. И есть социальная потребность и запрос в этом. Но тот подход, который был избран к осуществлению вот этого вот очищения власти или называемой люстрации, он, в общем-то, противоречит огромному количеству законов и в первую очередь самой Конституции. И я выскажу свое личное мнение. Надеюсь, что Конституционный суд, в котором сейчас находится представление по поводу конституционности этого законодательного акта, проявит взвешенную позицию и выскажет свое мнение компетентное по поводу соответствия тех положений, которые содержатся в этом законе, требованиям основного закона. Потому что ну, не секрет, что, в общем-то, под очищение так называемой власти попадают чаще всего люди, которые, наверное, не совсем в данной ситуации и в данный конкретный момент должны были бы быть на передовых позициях. Потому что отдельные из них еще, наверное, могли бы принести свой позитивный вклад для нашей страны. Я имею в виду и директора Национального космического агентства. И другие эти факты достаточно известны. Це ви, значить, виборча така все ж таки, ну, феміда, я не знаю, правосуддя, як це можна назвати. Будь ласка, пане Ігорю. Таки не зовсім продуманий цей механізм люстрації, тому що, ну, скажімо, підпадають під люстрацію колишні там комсомольські працівники, да? Ну, от, ну, здавалося б, ну, якесь ставлення, воно вже, скільки вже пройшло років, ми кажемо про якісь комсомольські працівники. Всім, кому зараз 50 років, вони всі вийшли з комсомолу. Так, це просто несерйозний підхід. Ні, там ці комсомольські працівники, які займали посади, звільнені посади, але їм вже під 60. Ну, так я про що й кажу, ну, хоч нехай звільнені посади, ну, що вони, ми знаємо, що була певна номенклатура. Номенклатура там, читайте Васленського Михаїла, він же ж все це писав в шикарному виді. Тобто, що є номенклатура, клас, який править в умовах такої, ну, не приватної власності, а так званої. Ну, єдина партія, засилля єдиної партії, то воно і передбачає, нікуди да, не дінешся. Ну, я просто хочу сказати, що, по-перше, вони вже мало що вирішують, скажімо, ці працівники. От правильно ж сказали, вони вже під 60 років. Другий момент. Певні є от така, знаєте, ланка виконавців, які мало взагалі що визначають. Вони завжди виконують ті рішення, які визначили верхні щаблі влади. Ну, хіба є потреба... Ініціативна група і робоча група. Да, я ж кажу, ну, хіба це є потреба взагалі от чіпати цю середню ланку так звану? Мені здається, немає потреби. Справа не в тому. Справа в тому, що якщо б наверху це жорстко було проведено, то воно пішло б далі. А принцип доміно б спрацював. Але наверху, то так між собою все-таки якась такі олігархічно-кланові відносини, вони... Такі утаємничені, вони залишаються. Вони ж не чесно змінилися за великим ні, рахунком. Ні, ну як, не змінилися, все-таки суспільство наше більше вимагає, але вони залишаються. Але вони. Але тут, от, знаєте, мені здається, тут ще такий момент є. От ми все-таки маємо розглядати явище в якомусь такому
часовому просторі насамперед. Ну, давайте скажемо про те, що сьогодні формується нова коаліція. Я думаю, що, ну, даю 100%, що буде переглянутий цей закон і буде там змінені деякі формулювання. Принаймні, провідні гравці вже заявили, що механізм люстрації потребує вдосконалення. Це перший момент. Другий момент, от я все-таки хотів би, ну, два слова сказати про там сепаратистські настрої і так далі, і тому подобне, що пан Соболєв зачіпав цю проблему, абсолютно правильно. Одна справа, коли ми кажемо про свободу думки, про свободу виявлення своєї позиції за умов мирного часу. Це один момент, це одна ситуація. Тобто тут ми можемо казати, що ти можеш стояти на таких позиціях, ти на таких, а ти таких. Ти можеш бути комуністом, ти соціалістом, ти там консерватором, а я можу бути лібералом. Конфлікт ідентифікації, да, скажімо так. Тут нема нічого поганого, це природній стан вільного суспільства. Але ми ж кажемо про позицію твою до держави за умов війни цієї держави. І ставлення до, по суті, справи твоєї годувальниці. Ти знаходишся, ну, не на державній службі, але твоя робота на утриманні, практично. Да, на утриманні держави цієї. То хіба ти можеш, чи маєш ти моральне право плюндрувати цю державу, підривати її, знаходячись на керівних посадах, тим паче, в вищому начальному закладі? Перший момент. Який ти приклад подаєш молоді? Молоді, да? Другий момент. Значить, ти зробив вибір проти цієї держави. Значить, тобі немає місця на таких посадах. Це моя от особиста думка. Ну, хіба ти можеш на гроші цієї держави ще її підривати? Ну, це ж абсурд. Я погоджую з вами, таке питання. От знаєте, у нас, якщо от зараз ми розглядали таку проблему, яка вирішена була за великим рахунком через інтернет. У нас дуже багато зараз чого відбувається через соціальні мережі. У нас президент є з заявами, у нас прем'єр-міністр з заявами через інтернет. У нас взагалі, що відбувається у стані якогось військового там табору, ну, теж речник МЗС, все інше. Да. Скажіть, будь ласка, наскільки це дійсно паралельно або, ну, реально це, і наскільки це потрібно країні, яка вирішує нагальні проблеми, тобто вирішуватись в іншій паралельній реальності, вирішувати свої, ну, питання, спілкуватися. Я вам скажу, це мода. Вона не відлагоджений, цей механізм, але це мода. От подивіться, будь-який сьогодні західний політик, він має сторінку в Фейсбуці. Він Папа Римський або має Твіттер там, або він, ну, завжди... дуже добре, ну, повинні політичні якісь рішення все ж таки так от поговоритися через Фейсбук, ну, то, або, ну, там якусь іншу соціальну. Розумієте, якщо ти не держава не інформує або інформує погано, це ніша буде. Ні, тут є навіть комісний. А Порошенко може робити заяви офіційно через телебачення, а не робити тут, це через... Дивіться, тут є такий навіть корисний момент для політиків. Одна справа, якщо ти формулюєш свою позицію, і там вже ж ніхто не відре... Ну, редакції ніякої немає. Ти сам от сформулював, і воно бац, і появилося там десь в мережі, а потім його репродукують інформаційні агенції і так далі. Тобто тут вже ніхто не споплюжить твою думку. А коли йде, скажімо, виклад журналіста твоєї позиції, він може щось там якось трошки перекрутити. Так що тут просто, мені здається, дійсно тут є навіть правовий момент, от я погоджуюсь, що його, мабуть, треба якось все-таки відлагодити на такому юридичному рівні, що можна робити в мережі, що не можна робити. Може, ну, ми от, знову-таки свобода, да, своєї думки. Що да? Інформаційна політика фактично, да, у нас провалена. Ну, фактично. І люди беруть інформацію, якраз ця інформація потрібна від того міністра, від Тимчука, від якогось комбата, тому що держава не налагоджує цю інформаційну політику, фактично, системно не налагоджує. Пане Олексію, будь ласка, і ми після вас перервемось на... рекламу. Так, ну, не на рекламу, на соціальний ролик. Ну, в общем-то, и правильно, конечно, и никак ограничивать вот эту вот возможность и политиков, и обычных граждан в сети узнавать и новости, и делать политические заявления, и любые там остальные шаги предпринимать, это, наверное, все-таки не стоит. Но какие-то для себя избрать моральные ограничения,
Потому что когда ты читаешь в сети, и начинают люди в Фейсбуке между собой комбаты, речники, советники между собой начинают вести спорить. Там еще и монологи, диалоги, споры, и переходящие это вообще за рамки приличий, как между Аваковым было и Ляшко. Но это уже, по-моему, не лезет ни в какие ворота. Регіона, не читайте. Ні, це показник політичної культури. Дело в тому, що вона формується тільки. У нас політична культура. Це точно так же, як вони будуть устраивать в прямому ефірі між собою драки, не смотрите. Я тут дещо скажу. В Фейсбуке, в Твіттері все одно остається міністром, все одно остається виразителем офіційної позиції государства, що не дає, і Ляшко точно так же остається народним депутатом України, не даючи йому права обзивати других дебілами, ще кем-то там і так далі і тому подобне. Я не про це. Я про це, що у нас дійшов час, це не моя думка, але ця думка, вже деякі журналісти до неї прийшли, прийшов час сформулювати щодо медіа певні критерії. Тому що якого плану? От як існує барометр корупції, от Всесвітня організація, які заміряють рівень корупції кожен рік по країнах. Барометр преси треба робити, щоб до того, на принцип моральність, неморальність, довіряю, не довіряю. І якщо цей барометр кожен рік буде, що оці видання десь там в кінці списку, оці на початку, і аналітики, науковці будуть дивитися, будуть, та ні, в оце видання я навіть ніколи не зайду. Якщо появиться такий барометр преси, то, в принципі, розумієте, не треба всюди входити. Преса – це одно, пресу ти можеш купити або не купити, а телебачення в нас чи є? Олігархічне. Я не спорю, але ситуація в тому, що ми маємо знати, що жовту пресу ми ж не читаємо, правда? Ми ж знаємо, що ми її читати не будемо. Ось, але ж ми для себе маємо знати, не можна забороняти, я ось про що. Заборонимо, ми нічого не доб'ємося. Треба просто фільтрацію мозку робити, інтелектуально себе чистити і дивитися, ага, ні, сюди я ніколи не піду. Якщо ми дивимося, що по барометру корупції, по барометру злочинності Сомалі десь в кінці, то ми подумаємо три рази, чи туди поїхати, чи може краще в Данію, наприклад, так? Так само і з пресою треба поступати. Треба оберігати свій мозок. Пані Галино, ну а як? Якщо ми знаємо, що да, Коломойський – це 1+1. Хочете чи не хочете, це буде все одно дії, які зробив Коломойський. Якщо там Ляшко, наприклад, на Інтері щось купив або не купив, і його під час передвиборчої кампанії на Інтері показували найбільше. Наші люди розумні. Люди подивляться те й порівняють. Та наші Ні, ніколи в житті наші люди не будуть нічого сравнювати. І взагалі, я скажу, що пресу потрібно захищати, тому що в такому безправному і положенні, в якому вона знаходиться у нас, це ще треба поискати. І тут сравнення з Сомалі прямо само собою проситься. Ну, і тому здесь діло государства, я не знаю, общественних інститутів, будь-якому. Я не готов зараз дискутировать по этому поводу любой силы, которая возьмется на себя защитить. Ведь почему, собственно, у нас появляется эти огромнейшее количество фейков и всевозможных вбросов? Именно поэтому, потому что пресса слаба, она не может себя защитить, она не в состоянии это сделать. Поэтому ей и пользуются откровенно. Тут є ще один момент. Ну, давайте останній, все ж таки перервемось на соціальну рекламу. Тут ще один момент. А наскільки морально взагалі? От в період війни, давайте казати ж відверто, да? Витрачати такі шалені кошти на політичну рекламу. От ми, мені студенти мої наводили цифри, значить, 190 тисяч. На СТБ. На СТБ коштує одна хвилина в прайм-тайм. 190 тисяч, ви вдумайтесь в цю цифру. А ми кажемо про волонтерів, які там возять одяг, їжу і так далі. Скільки можна на 190 тисяч купити цього? А ось волонтери і кажуть, да, от, зокрема, пані Кехтер каже, що в півроку ось психологічні волонтери, які допомагають бійцям АТО, переселенцям з східних регіонів, тобто вони це роблять безкоштовно і роблять вже півроку. А хтось отак показує бумажки і каже, я ось оце зробили так, а ось це зробили ми. Хоча вона каже, ні, цього не було. Ми зробили ось це конкретно. Це ще нічого, а якщо під камеру це роблять? Сняли? Сюжет, да, запустили, и все, себе собрались еще. Потом эти же бронежилеты забрали
і в другому місці поїхали знімати. Це реалії нашої України, да? Ми говоримо сьогодні про сучасну Україну, реалії та її все ж таки перспективи. Давайте зараз на все ж таки перервемось на соціальну рекламу, і я хочу зараз звернутися до Володимира Миколайовича. Все ж таки ми от як почали з того, що політика і Україна зараз це такий знак рівняння, напевно, ми ніяк від цієї політики відійти не можемо вже півхвилини нашої розмови. Проте одна із складових – це економіка. От в якому стані наша економіка зараз, які в нас перспективи? Давайте після того, як ми повернемось до цієї студії і поговоримо. Ми повертаємося, отже, все ж таки, за екраном, як завжди, найцікавіше, як кажуть гості нашої програми, і все ж таки, Володимир Михайлович, окрім політики, є складова частина, яка нам просто, ну, без якої ми нікуди не можемо дітися, бо ми хочемо жити, їсти і просто існувати якось. Наскільки зараз, в якому стані, ну, напевно, не побоюся, все ж таки, існує Україна? Ну, а вона живе. Існує в жахливому стані, от, і, так би, передсмертному, я б так сказав. І це не нагнітання жахів, це констатація факту. Ми повинні розуміти, в якому стані хворий, щоб обирати адекватні засоби лікування. Так? Подивіться, чомусь не відбуваються революції гідності, революції троянд і так далі в багатих країнах. Так? Тому що там у людей вирішені нагальні життєві потреби. Так? От. А революції відбуваються там, де ну, грубо кажучи, влада зарвалася, влада втратила совість, честь і так далі, і тому подібне. І головна наша економічна, вона ж соціальна, вона ж політична проблема, на мою думку, це жахлива бідність, так? Жахливе соціальне розчарування. І, безумовно, якщо цих питань не вирішувати, то ми приречені на другий, там, третій, п'ятий Майдан, а може наступний Майдан буде останнім в історії цієї держави, так, на жаль. І це повинні розуміти наші можновладці. То коли ми от, раніше трошки обговорювали питання щодо правової системи, щодо там, чесності, моральності, розумієте, треба робити нові справи чистими руками. Розумієте, і головним практично інститутом економічним на сьогодні, я це постійно повторюю, є інститут довіри. Якщо буде довіра, якщо вона буде відновлена до влади, то наш народ стане одним із найзаможніших. Тобто головне зараз питання економічного розвитку – це питання довіри до влади, а отже питання моральності, чесності, прозорості дій влади і так далі, тому подібне. Що ми бачимо сьогодні і протягом останніх 6 місяців? Ну, ми не бачимо ані чесності, ані прозорості, і відповідно, і довіри. Зверніть увагу, рейтинг Порошенка практично на виборах був 54 чи 57%, так, рейтинг його сьогоднішньої політичної сили 22%. Безумовно, тут нема причинно-наслідкового зв'язку, але безумовно, отой кредит довіри, що він отримав, він його розтратив. Тобто, чому в тому числі? Тому що не треба обіцяти те, що ти не можеш дати. Ти знаєш, що ти цього не можеш дати, а якщо це, або якщо ти не знаєш, то може ти взявся не за свою справу. Зараз доволі жорстко ставиться питання. Вчора чи позавчора у Савіка збиралися, якщо ви дивилися комбати, вони з мам вчора там спілкувались, так? Тобто люди повністю адекватні, вони патріоти і так далі, але налагодити діалог з владою в питаннях оборони вони не можуть. Так само і щодо питань, значить, економічних, так? Дивіться, колотить Харків вже більше 2 тижнів оці відключення води, так? Нібито, так? Ну, і розумієте, і влада ніяк не реагує, ані, ну, перш за все, центральна, так? Тому що що з'ясовується сьогодні? Що, бачите, є у нас таке КП «Жилкомсервіс», яке заборгувало на КП «Водоканал», да, 500 мільйонів, так? А КП «Водоканал» заборгувала енергетика в 370 мільйонів. Та енергетики в зв'язку з цим відключають водоканал, при тому, що мешканці платять. Так? Ну, в чому причина? Значить, а влада наша киває на Київ, що він
нібито не так тарифи встановлюють. Так? Очевидний саботаж, очевидно, на мій погляд, повинні бути рішучі, швидкі та ефективні кадрові рішення. Тобто в період війни не можна цим гратися, розумієте? Нічого ніхто не реагує. А розумієте, економічні питання, вони ж... Це питання безпеки взагалі. Це питання безпеки. Харків – прифронтове місто і так далі, тому подібне. І як би, що б ми не казали, будь-яке економічне питання, воно перетворюється на питання політичне, оборонне, яке хочете і так далі. Тому, розумієте, якщо півроку ми чекали, коли буде Верховна Рада нова, я безумовно згодний з тим, що, наприклад, щоб реанімувати дрібний бізнес, треба змінити податковий кодекс. Але а це можна тільки через законодавчі зміни. Це я розумію. А це не могла робити минула будь-які. Верховна Рада? Так, чи от, все ж таки ми політикою захопилися? Розумієте, от то, що ми згадали закон про люстрацію, він, мабуть, іншим не міг бути у тій Верховній Раді. Це дивно, що вона спромоглася його прийняти. Розумієте? Це не це Верховна Зрада, як хочете називати, це такий там рудимент Януковича, його режиму. Так? І тому це я розумію. Але є безліч економічних питань, які могли і мали бути вирішені у останні півроку через механізми кадрових призначень. Розумієте, є такий важіль у президента, і у будь-який, і у прем'єра, і так далі. Розумієте, кого призначають на ключові посади зараз, на всіх рівнях? Так? Корупціонерів колишніх, авторів схем і так далі. Схеми, як працювали, грабунку бюджету, так і працюють, розумієте? Ну, знаємо, що ці тендери були фейкові, фальшиві і так далі, підстроєні, так? Но вони ж не переглянуті. І Янукович і сім'я, як отримували десятки мільйонів за цими схемами, так продовжують отримувати. От, і формуються нові фінансові потоки. А рахунки ж заморожені, куди вони отримують? Тільки одних відсторонили, інших поставили, так? І все. От в чому питання. Тому навіть як економіку змінити? Так, перш за все змінити кадри, змінити людей. Ну добре, новий міністр Продан, да, якого визивають на допити. Знову ще таки, одне питання, це дивіться. Просто, ну, це питання... Про це вугілля, якого вистачить Зміївський. Да? Тобто для нас, да, це для нас важливо, бо так. Це для Зміївської... Це ще страшніше, розумієте? Справа в тому, що це ж зрозуміло, так хто це... генерував. Його викликали на допит. Тепер африканська компанія, побоюючись за свої репутаційні справи, вона відмовляється постачати далі. І Продан заявляє, що тепер у нас вибору не залишиться тільки пакувати у Росії або сепаратистів. Тобто, безумовно, це ж не сам по собі працівники генпрокуратури. Слухайте, ну, сепаратистів є ще там, де українські, підвладні Україну, там теж... Це ж п'ята колона, це ж агенти, п'ята колона, це вороги України, оце спровокували. Я... З самого початку, ну чого, ну, щось вам не так. Ідіть там, викликайте там, перевірте, щось там зробіть. Але ж це було. Навіщо гучно? Гучно і так далі. Тобто, от на кожному кроці, розумієте, будь-які реформи, вони приречені на невдачу, якщо не буде змін у кадровій політиці, не буде змін у логіці поведінки найвищих посадових осіб. Розумієте, а вони, я хочу, щоб не було у нас ілюзій, згадайте Майдан, тижнями, місяцями, хто був більш радикально настроєний на зміни? Не лідери, так звані, тодішні і нинішні, теперішні, да, наші, а сам народ. От. І розумієте, чого Янукович втік? Він ж мав бути піти на перевибори у грудні, да? Що сотник Парасюк вийшов і сказав, що ви робите. Або хай він геть забирається, або буде отак. Як мотив Железняк. Так, і це факт, на жаль. Я б ще хотіла додати, і кадрова політика – це важливо, і ще крім того, вже півроку ця влада, ну фактично, якщо розібратися, вона переобирається, але вона є. Але саме нагальне, ще крім кадрової політики, що дуже важливо, це скорочення державних видатків. У нас держава страшно роздута, видатки великі. Я десь прочитала, що на спеціальні пенсії йде десь до 3% ВВП. Виявляється, у нас є якийсь фонд спеціальних пенсій, він дуже великий. А може досить уже так гратися? Може взагалі прийняти закон, що пенсія від мінімальної до найвищої там у 8 раз, у 8-10 раз, не більше, а не 80 чи в скільки там раз. Тобто є де скорочувати державні видатки, є де. Просто влада тим не займається. Влада цим, і все так дуже тихо. Вона оберігає все це, на жаль. Це видатки, так. А вона ж оберігає і офшори, в яких доходи ховаються.
на рівні двох річних бюджетів. Розумієте? Кожен чиновник прекрасно розуміє те, що не сьогодні, а завтра його чекає та ж сама ситуація, тому він себе готує до запасного аеродрому. Вот. И никто не будет трогать ни специальные пенсии, никто не будет трогать ни другие. И, в общем-то, практически, если называть вещи своими именами, то по большому счету за полгода ничего не кардинально не изменилось, так как были надежды на это. Вот. Люди приходят точно так же на конкретные схемы, вот, являются по своей сути временщиками. И единственное их желание – это отбить то вложенное, которое было потрачено на покупку, приобретение соответствующей должности, положения. Вот. И заботы общества, государства или конкретного ведомства его интересуют постольку поскольку. А вот изменить это, и я, в общем-то, скептически настроен. Здесь вопрос кадровой политики, он, да, главенствующий, но изменить его системно, наверное, в данных условиях очень сложно это переломать. Ввиду того, что фактически элита у нас не поменялась ведь кардинально. Она осталась та же самая. Ну и склад Верховной Рады за великим рахунком изменился на сколько? На 50 хотя бы изменился? Вот. Вот. По дороге потеряли коммунистов и свободу. Ну не все зразу. С другой стороны, в общем-то, надеялись на то, что она должна была сильнее поменяться. Я насчет 50% не видел нигде. По оценкам 30-35%. Ну, это мизер. Это один из трех. И все. То есть, а двое остались, как говорится, на манеже все те же. Тут дивіться, ми ж все-таки не можемо висувати от такі прямо максималістські вимоги за такий короткий термін часу. Ну, я розумію, що суспільство чекає радикальних, можливо, змін і так далі. Але політика – це мистецтво можливого. Почнемо з того, що все одно головні підсумки цих виборів в чому полягають? В тому, що пропрезидентська більшість буде сформована. От в чому полягають. І вона може стати конституційною, тобто десь 300, та може навіть трошки більше депутатів. Це що дозволить? Це дозволить от рушити воза з місця. Мені от здається, є сподівання на те, що, ну, знаєте, сьогодні критикувати президента легко і висувати для нього, до нього дуже там високі вимоги, але мені здається, це найкращий президент за своїми характеристиками, за своєю підготовкою, який в нас був взагалі протягом всієї нашої історії незалежності. Принаймні, той рівень активності, який він демонструє. Ті виклики, ви ж давайте все-таки не забувати. А який в нас ще президент отримав країну, яка фактично є в військовому стані? Жодний з попередніх не отримував таку ситуацію. Ну, зараз дуже модно прикриватися війною, хоча та ж війна теж, як дуже модно зараз. Але дивіться, тут є принципово. Я зараз закінчу з усіх телевізій, що кому війна, кому мати рідна, бо це корупційні схеми, наживи і все інше. Я про інше хочу сказати. Є такий момент, що багато хто спекулює на війні, потім спише на це, багато там неподобств, безобразів і так далі. Але мені здається, все-таки ті обіцянки, які основні давалися президентам, більш-менш виконуються. От дивіться, було заявлено, що ми будемо переобирати цей склад Верховної Ради, який себе просто дискредитував. Може, краще все ж таки займатися політикою, це простіше, ніж займатися економікою. Ні? Ну, тут не виникає таке? Можливо, і так, але переобрали цей Верховну Раду, переобрали. Потім казали про люстрацію, ну худо-бідно, все-таки якийсь закон проголосували. Тобто ті вимоги, які декларувалися на Майдані, більш-менш все-таки виконуються. Пане Ігорю, ми ж тільки що поговорили про те, що люстрація, вона майже нікого не зачепила. Якщо зачепила, то не тих. Якщо це люстрація, то це мусорна, це сміттєва, оця бакова люстрація, яка нічого не вирішує, ну сьогодні тебе туди кинули, завтра знову таки нового костюму вдягнеш і підеш на ту ж роботу. Нічого за великим рахунком не змінюється. Проте в мене все ж таки питання знову таки до Володимира Михайловича. Ми знову прийшли на політику, бо
якось так воно не можна без неї. Да, не можна без неї. Проте все ж таки треба вирішувати економічне питання. Не для кого не секрет, що війна з Росією, яка зараз триває, вона ще обірвала економічні зв'язки, які були дуже важливі. Якщо ми живемо на сході, для нас це для Харківської області. Одні були з економічних партнерів. Дуже багато років і дуже багато саме харківських підприємств зав'язано на цих зв'язках. В Європі з нашим виробництвом нас зараз не чекають. Ви говорите, що ми майже вмирає наша економіка. Що нам робити? Перспективи. Все ж таки в нас залишається небагато часу. Ми говоримо про страшні реалії, а мені хотілося почути щось позитивне. Окрім того, що ми обрали парламент. Тим не менш. Хоча реалії страшні, тим не менш є дещо позитивне. От дивіться, якщо подивимося на статистику, все ж таки, на сьогодні нам не треба казати, там будемо ми в Європі, не будемо, треба там іти, не треба. Ми вже там, розумієте? Це ще 2 роки тому Європа, ще до асоціації, частка Європи у нашому експорті та імпорті зрівнялася з часткою Росії. Тобто, розумієте, ті люди, які 20 років намагалися попасти в Європу, вони туди попали. А ті, хто 20 років і каже, ми ще не готові, вони ніколи не будуть готові. Це стосується і харківських підприємств. Є харківські підприємства, які дуже успішно конкурують на світових ринках, так? А є харківські підприємства, які, на жаль, там оборонні може якось зав'язані. Це ж питання безпеки, вони ж теж повинні вирішувати, так, в інтересах усієї країни, а не лише в інтересах окремих трудових колективів, так? Так само наші оборонні підприємства, вони зараз отримують держзамовлення на зброю для нашої армії і так далі, тому подібне. Тобто вони можуть цілком ефективно заміщувати експортні поставки до Росії, до ті ж самі, так, і так далі, тому подібне. Тому тут багато дуже спекуляцій, демагогії, розумієте, щодо того, що ми або не готові, або, а як же ж так, це ж наш партнер і так далі. Розумієте, якщо твій партнер весь час тобі створює перешкоди, причому непередбачуваним чином, тобто сьогодні, на завтра або вчора. Тобто, як він каже, на біле, що воно чорне, він каже, що твій сир, який він якісний, вчора був, сьогодні він не якісний, оскільки те і так далі, тому подібне. Тому, з Кримом, продукти погані, раз. А тепер давайте, розумієте? Розумієте? То може треба подумати, чи потрібен такий партнер взагалі? Розумієте? Це теж переосмислення певне, таких традиційних поглядів. І оті, знаєте, ті, там, що то там, слов'янських яких там коренів, там дружби, там братських і так далі, те це маячня. Оскільки перш за все повинні бути економічні розрахунки, надійність партнера, його чесність, так сказати, і так далі, тому подобне. На жаль, Росія цим критеріям не відповідає. Тільки, як кажуть, нічого особистого, це бізнес, так? Нема. Розумієте, вони так само там газ та чи нафта, та нікуди вони не дінуться, у них нема газосховищ, так? От. І будуть вони йти на наші там умови там щодо транзиту і так далі. Треба тільки знати собі ціну, себе поважати і мати почуття гідності. І все. Ну, не все це, але це дуже важливий елемент. Будь ласка, пане Максим. Ну, здесь є ще один елемент. По большому, в общем-то, счету, и состоит он в том, что, опять-таки, определенная часть нашей элиты, собственно, не лишает себя удовольствия наживаться и откровенно продавать национальные интересы в угоду и одной, и другой стороне. И, собственно, та же история с углем, та же история с газовыми переговорами, это лучше этому свидетельство. Вот. И те вопросы, которые постоянно дискутируются и задаются определенными кругами, почему так происходит, вот, они остаются без ответа. Это, в общем-то, тоже необходимо президенту, всему государству или там, институтам гражданского общества разбираться с этими вопросами. Мы опять-таки в этой связи возвращаемся к вопросу кадрового потенциала и формирования новой элиты. Но я бы хотел здесь и, собственно, так, очертить и такой вопрос, состоящий в том, что очень много было ожиданий от смены и выборов президента, смены Верховного Совета, Верховной Рады Украины.
Вот. Но они абсолютно обоснованы. И по-другому нельзя. Страна действительно находится сейчас в крайне тяжелом положении. Поэтому пусть это будет ручной режим управления, пусть это будут жестокие меры. У нас це вже було. Пусть будет, а по-другому нельзя в даній ситуації. Ні, це вже було, ні. Це не для України. Тут занадто, тут знаєте, де два козаки, там три гетьмани, тут це не пройде. Ну, в Україні є і друга поговорка: два українця, один зрадник. І казати, почекайте, і казати ще, що ось вибрали і погано, ще Верховна Рада навіть не запрацювала. Я думаю, що там все буде добре. Давайте. Взагалі мені здається, надихає, що теж, якщо, розумієте, хоч їх може і замало кількісно, але це якісно інші люди. І розумієте, один комбат вартує 10 ківалових, так, або 20. Я взагалі хочу сказати, що ці всі речі, які вкидаються зараз в інформаційний простір, і навіть щодо того вугілля, і навіть щодо паніки, от коли нападуть, що буде, навіть оце, що в Харкові, там якийсь вибух під поїздом, там десь щось замінували. Ці всі речі спеціально нагнітаються в інформаційному просторі, щоб посіяти нам паніку, зневіру, в душі страх, щоб ми боялися. Але я ще пам'ятаю, як у квітні... Пані мені... Галино, у вас буквально 20 Дима... секунд для того, щоб але сказати щось позитивно для перспективи України. Це спеціально робиться, щоб ми панікували. Нас захоплять тільки тоді, коли ми зневіримось. Раз нас до сих пір не захопили, все буде добре. Не панікувати, все не піддаватися, все рухається добре. Позитивному напрямку. Знаєте, Дима, без огня не буває. Да, добре, ну все ж таки, давайте на позитивному моменті. Знаєте, так якщо робити підсумок цієї програми, радує те, що, от, що ми дивимося все ж таки в майбутнє з позитивом. І гадаємо, що от Україна, да, їй важко, проте вона буде інша. Ми не можемо сказати, да, навіть ви, ну, фахівці різних галузей, ви не можете сказати, яка буде ця Україна, бо вона вже трансформована. Добре це чи погано, але хочеться вірити на найкраще. Тому я дякую вам, що завітали сьогодні до нашої студії. Мені навіть не вистачає часу, у нас прямий ефір представити вас. Проте це були шановані професори різних вузів Харкова. Це була громадська експертиза. І я, Олена Фатієва, зустрінемось.